став мером заочно. Втретє обраний Геннадій Кернес без складання присяги став міським головою Харкова. І навіть дистанційно запропонував кандидатуру секретаря міськради. Як це стало можливо, якщо Кернес 17 вересня лікується у німецькій клініці Шаріте, а присягати очільник міста має особисто? Про це у нашому матеріалі. На першій сесії новообраної міськради очільник Тервиборчкому оголошує: харківським міським головою обрано Геннадія Кернеса. За нього проголосували трохи більше 60% харків'ян. І сьогодні він мав би скласти присягу. Та це, на думку голови ТВК, не обов'язково, бо це вже третя каденція. Присягу складає лише особа, яка вперше була обрана на посаду сільського, селищного, міського голови. Відповідно до зазначених вище законів, Кернес Геннадія Дмитрович з цього часу набуває повноважень харківського міського голови. Депутати починають протестувати. І законом передбачено особисте прийняття присяги. Це не те, що, вибачте, передається по наслідку чи ще якось. Це те, що передбачено законом. Обрані голови міст в Україні, навіть якщо вони обрані повторно, складали присягу. Обрання секретаря міської ради, а саме обрання заступників, а саме обрання виконкому сьогодні не може бути винесено, тому що харківський міський голова не набув своїх повноважень на цей час. Далі на сесії запропонували обрати головуючого, який замінить мера, доки не оберуть секретаря. Депутати знову обурилися і заблокували трибуну. Щоправда, з другої спроби головуючого таки обрали. Той дістав листа, нібито від Геннадія Кернеса з лікарні, у якому той пише, кого б хотів бачити секретарем міськради. Надійшло до міської ради, зареєстрований перевірений на бізнес. А тепер таким, звичайно, що це електронним підписом. Зрештою, під час таємного голосування секретарем міськради обрали Ігоря Терехова. По суті, він виконуватиме обов'язки міського голови до повернення Кернеса. В опозиції вже заявили, стежитимуть за законністю ухвалених рішень. Бюджет треба переголосовувати, тому що депутати старого созива його прийняли, обосновуючи тим, що город должен жити. Но по-любому туди треба вносити змінення, правки, і депутатський корпус, в тому числі і наші спеціалісти, ізучать, що було проголосовано і які пропозиції можна винести на наступну сесію. А от щодо самого Кернеса, то він начебто може повернутися в Харків ще до Нового року. Його товариш Павло Фукс запевняє, що розмовляв із ним телефоном. Ну, врачи говорять, не я, що планують на 30-й, що він рветься домой і хоче Новий год вдома відмітити. Спрашував, як город. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, Харків.